Найменший Безінчик. мізинчик його, Це а біля нього безім. Ми з них розпочинай пальці, щоб знав їх кожен. Моя, моя, моя. Не хочеш ту пісні? А яку хочеш? З Пресвяту? Ой, мамо, на, я не була. Моя ніч, давай сама. Не хочеш сама? Не підспівувати, так? Добре. Я не сиджу без сонечко за золотими барвами. Пісню про ма гарну заспіваєм ми. Пісеньку про с... ля-ля. Там, де ми є. Сама. Там, де ми. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку і аж до світанку сама я. Як без місяця зоря. Підписуйтеся. Підписуйтеся. На канал. На канал. Мамунця. Мамунця. Сьоцем папа. Чом.